рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змоги. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваємо пісню за Україну. У Болгарії завершився благодійний фестиваль патріотичної пісні та поезії «Митців з порушенням зору». Семиденний мистецький проект «Незламна Україна» організували харків'яни із Центру реабілітації молодих інвалідів та членів їх родин «Право вибору». Його учасниками стали понад 60 вокалістів, виконавців інструментальної музики, поетів з різних регіонів України. Їх підтримали митці з Болгарії, Румунії, Польщі, Грузії, Німеччини, Австрії. Мужні люди вийшли на сцену, аби заявити світові про незламну волю українців до перемоги і підтримку бійців, які втратили зір під час російсько-української війни у 21 сторіччі. На зібрані в рамках фестивалю кошти будуть придбані обладнання для реабілітації військових, які втратили зір. Фестиваль завершився, але збір коштів продовжується.